На Закарпатті вперше пройшла літня школа НУШ. Цьогоріч через повномасштабну війну захід проводять у дистанційно-очному форматі. За підтримки Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Закарпатської військової адміністрації, відділу освіти Іршавського району міської ради відбувалися заходи як навчання, так виставка сучасного обладнання, також конференція «Імперативи розвитку нової української школи». До нас долучилися очно близько понад 120 осіб, також дистанційно щодня відбувається онлайн-трансляція і наші учасники з усієї України долучаються. Це теж в межах 500 осіб щодня з нами навчаються. Закарпаття вперше прийняло літню школу. Заклад освіти підготував всю необхідну матеріально-технічну базу для проведення занять. Для того, щоб прийняти таких поважних людей, вчителів з усієї України, ми повинні були підготовити всі заклади освіти, локації, для того, щоб вони мали можливість провести цю проект літньої школи. Дуже багато зусиль приклав департамент освіти. НУШ – це модернізація освітнього процесу для учнів 5-х та 6-х класів. Тому зміни торкнуться організації навчального процесу для вчителів усіх предметів. Також є нововведення в роботі для керівників шкіл. Ми звернули увагу саме на те, що найбільш актуально – це цифрова освіта в зв'язку з викликами сьогодення. Це і ковід, і війна повномасштабна, тому дуже великий акцент – це на цифрові навички вчителів, STEM освіта, психологічний супровід дітей і також педагогів, інклюзивне навчання і «Нова українська школа» і «Здорова Україна» як програма президента України. До літньої школи залучили близько 30 спікерів та понад 130 учасників. Кожен з присутніх взяв для себе інформацію, яку в подальшому зможе успішно інтегрувати у власному закладі освіти. На сьогодні нова українська школа, вона вже впроваджується у старші класи, починаючи з 5 класу, вже початкова школа пройшла. І навчати потрібно досить багато вчителів, причому навчати їх різнопланово. І це різні предмети і нові підходи. Досить є складність в тому, що все-таки вчителям потрібно перебудовуватись. І тому мене як керівника в першу чергу цікавило те, що можна побачити нового, які є нові напрями, яким чином краще донести інформацію для вчителів, яким чином краще провести різноманітні заняття для вчителів, щоб все-таки впровадження нової української школи пройшло в школі легше. З приводу математичної освіти і математичних компетентностей, я як вчитель математики та інформатики можу сказати, що дуже багато цікавинок на цій літній школі я побачила, почула і буду намагатися пропонувати своїм колегам застосовувати в освітньому процесі. Під час навчання звертали особливу увагу і на технічне забезпечення закладів освіти, зокрема наявності комп'ютерів, мультимедійних дошок, проекторів, що активно використовуються у навчальному процесі, а також вміння вчителів застосовувати їх на уроках. Нам обов'язково потрібно навчати вчителів, щоб вміти реалізовувати саме підходи нової української школи, адже тільки пройшов 5-й клас нової української школи, початково ми вже пройшли і вносяться деякі зміни, апробовано в 5-му класі і враховуємо зараз, щоб краще проводити 6-й і вже розроблені експериментальні програми, модельні програми, які в проєкті експериментальному, уже 7-й клас іде. Тому ми йдемо вперед, але маємо разом всі навчатися чомусь новому і змінюватися згідно вимог часу. З найбільшими труднощами впродовж НУШ зіштовхнулися вчителі української мови. У нас є 5 років для того, щоб повністю перейти на нього, допомогти освітянському простору впровадити цей правопис, зробити цей перехід більш таким лояльним. І вся увага під час навчального процесу зорієнтовується на дитиноцентризм. І так це буде сприяти лише більш такому ґрунтовному розумінню важливості цих реформ. Модернізували і уроки фізичного виховання. Відтепер на уроках школярі матимуть змогу освоїти нові види спорту. У нас тепер щороку є 12 різноманітних модулів, які вивчають усі учні. І кожного року вони міняються. І спектр нових модулів, нових видів спорту, нових ігор, які опанували учні протягом року, він є просто неймовірним. Усім подобається, всі вони є гендерно рівні, тобто і хлопці, і дівчата можуть грати. Ніхто нікому не мішає, немає травматизму. Все прекрасно, все чудово, всі задоволені.
Впровадження нової української школи для шостих класів розпочнеться вже з 1 вересня поточного року.